зараз в порту містечка Карабі і відправляємося великою групою на острів Хі-Хі. Хтось на два дні, ми ще лишнемося на денечок. Так, розвідати обстановочку. Тому слідкуйте. До речі, на рахунок цін щодо острова Фі-Фі. Там, де ми живемо, це є райончик Хаонанг. Нам пропонували за 450 бат з людини в одну сторону. Одним словом, наші друзі домовилися з одною турфірмою, ну, місцевою, звичайно, що, за 650 бат з трансфером з готелю і назад так само, ну і, звичайно, за 650 бат, тобто це все входить в одну суму, трансфер з готелю, острів Хі-Хі, потім з острова Хі-Хі і трансфер до готелю з людини. Я думаю, це дуже добре. Тому ще раз вам рекомендую, тут можна торгуватися. Ми вже на острові Фі-Фі, Хіп-Хіп, Фі-Фі, як і не знаю, як воно там називається, але тим не менше, зразу по приходу на причал, не знаю чому, заплатили по 20 бат за те, що ми потрапили на цей острів. Ну, якось так дивно, але тим не менше, зараз вирішуємо, на який пляж ми йдемо. Тут є декілька пляж, там є один із вікінг-пляж, лонг-пляж, ну і є ще один великий. Зараз якраз от вирішуємо, куди ми йдемо.